Операція «Наливайка» розпочалася у Дніпрі. З вулиць кранами забирають і вивозять кіоски, де нелегально розпивають алкоголь. Про такі пункти повідомляють самі ж містяни. Задля цього створили навіть спеціальну мапу у соцмережах. Підприємці, які торгують спиртним з-під поли, вже наполохались, а от їхні клієнти лякають міську владу акціями протесту. Горілка з лимонадом за 3,50. Останні клієнти заледве встигли перед знесенням. Смішую. Це називається коктейль. Чоловік йде, йому плохо утром. Після роботи, да. На праздники. Я повернулася, його нету. Цей підпільний бар замаскувався під крамницю господарських товарів. Кіоск нелегально поставили просто на зеленій зоні. Розваги тут тривали цілодобово. Удовлетворять потребності трудового народу. Бармен Костянтин знесенням обурений, а врятувати алкогольні запаси не вдається. Звідки вони? Жодного документу. Клієнти стають на захист. Їм смакувало. Я ж не заходив тут падати на лавку. Там 7-15 гривень і все. Пригубили її. Домой пішов, покушав, так все було культурно і як положено. Що культурою тут зовсім не пахло, переконують жителі сусідніх будинків. Діти йдуть в школу, зі школи, а тут наливайка. Мало того, вони постійно ходили от сюди, от, робили свої діла після того, як випили. На життя поруч із наливайками жителі на прохання мерії скаржаться онлайн. Тут створили спеціальну мапу зі світлинами та координатами нелегальних барів. У списку під знесення вже 40 кіосків. По ночам крики, п'яні драки, спячі під домами п'яні люди, а**ні під'їзди, ну і огромне кількість жалоб, просто невероятне. Звісно, ні ліцензії на продажу алкоголю, ні тим більше на розлив у нього не було. Наливайки просто чіпляють краном і вивозять геть. Невдоволеним власникам барів мафів комунальники радять судитися. За знесенням спостерігають десятки глядачів. Особливо радіють в сусідньому закладі. Нам приходять жони і дочеря тих мужчин, які відпочивають в таких заведеннях. І кажуть, що вони отравились у нас в столовій. Я говорю, у нас не наливають. А от поціновувачі коктейлів з кіоску не стримують емоцій. І вже навіть пригрозили масовими протестами. Ми хотіли б, щоб вернули нам. Їх посносили. Тепер куди? Після початку акції «Наливайка» більшість таких мафів екстрено закрилися на всі замки. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.